У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Олена Самойленко та операторка ЕТРу Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 23 серпня 2024 року. Уже 912-й день Росія продовжує беззупинно атакувати мирні українські міста, тисне на фронт. Однак сили оборони під українським стягом дають потужну відсіч окупантам. І сьогодні ми з гордістю відзначаємо День державного прапора України, нашого символу свободи та єднання країни. Його кольори вже добре знає вся планета, бо він майорить і на полі бою, і над кожним українським містом та селом, а також над кожним містечком, яке ми відвоюємо у ворога. Сьогодні в національний двоколор пофарбовані не тільки мости, будівлі та пам'ятники архітектури, а й серце кожного українця. Тож нехай він і надалі буде символом віри кожного з нас у перемогу з агресором, а для воїнів слугує оберегом. Вже завтра, 24 серпня, ми відзначатимемо 33-ю річницю Незалежності України. А про те, які заходи та в яких громадах області уже проходили сьогодні, на які на честь свята очікуємо завтра, та які заходи безпеки і хто організовуватиме на Миколаївщині, ми розповімо далі у програмі «Радіо День». На території нашої держави, окрім Донецької, Луганської, Сумської та Херсонської областей, очікується проведення 144 заходів до Дня Незалежності України. Усі підрозділи Національної поліції готові до забезпечення заходів посиленої безпеки в умовах воєнного стану. Про це повідомив начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Максим Ахрамієв. Водночас керівник департаменту наголосив, що в ці дні існує висока ймовірність нанесення країною-агресоркою чисельних ракетних обстрілів по території країни. Тому необхідно особливу увагу приділяти чіткому алгоритму дій під час сигналів «повітряна тривога» або «ракетна небезпека». До слова, посольство Сполучених Штатів Америки попереджає про підвищену загрозу російських атак у День Незалежності України. Мова йде як про ракетні, так і про дронові удари. Та попри небезпеку, дотримуючись відповідних заходів, сьогодні, 23 серпня, у Миколаєві, з нагоди відзначення Дня державного прапора країни, відбулося урочисте підняття найбільшого синьо-жовтого стягу в області. До заходу долучилися начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кіп, очільник Миколаївської обласної ради, Миколаївський міський голова, заступники та радники начальника ОВА, представники обласної міської ради, військовослужбовці, представники правоохоронних органів та містяни. Перед початком церемонії присутні взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Крім того, на знак вшанування пам'яті видатних діячів України та державотворців, а також загиблих борців за незалежність нашої держави, до пам'ятних міст та меморіалів поклали квіти. У місцях проведення заходів з нагоди державних свят поліцейські забезпечують посилені заходи безпеки, залучені додаткові наряди поліції, слідчо-оперативні групи, групи вибухотехніків, кінологів та інші служби. Тож, 24 серпня 1991 році Верховна Рада Української РСР проголосила Україну незалежною, демократичною державою і винесла акт проголошення незалежності України на підтвердження всеукраїнським референдумом 1 грудня 1991 року. Відтоді цього дня українці відзначають свій день народження нації. А 24 серпня у 2024 році – прекрасна, так би мовити, сакральна дата і нагода для тих, хто розпочинає або започатковує якусь нову справу, наприклад, народження родини. Інна Ключник, начальниця відділу ДРАЦУ – Державної реєстрації актів цивільного стану у місті Миколаєві, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси, повідомила, що у Миколаєві у цей день на шлюбний рушник стануть 10 пар. Серед молодят є 8 діючих військових офіцерів. Нагадаємо, що Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Старофлотські казарми» є одним із учасників пілотного проєкту «Шлюб за добу». Тож є можливість ще подати заявки на реєстрацію шлюбу. Далі продовжить Інна Ключник.
першу чергу хочу привітати всіх українців з двома великими державними святами, яка святкує наша ненька Україна. Це сьогодні, 23 серпня, День прапора України, і 24 серпня – День незалежності нашої України. Як зазвичай, 24 серпня 2024 року – дуже гарна дата, і це є субота. І саме на цей день у нас у відділі державної реєстрації актів цивільного стану заплановано 10 реєстрацій шлюбів. Із них 8 хлопців, які є діючими військовими і хочуть укласти свої сім'ї. Також хочу зазначити про те, що під час дії воєнного стану в Україні місячний термін на реєстрацію шлюбу може бути скорочений. Якщо є бажаючі святкувати день народження своєї сім'ї в день народження нашої неньки України, також можуть прийти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, подати заяви і в день подачі заяви на реєстрацію шлюбу зареєструвати свої шлюбні відносини. Якщо повернутися в історію, то хочу сказати, що 24 серпня 1991 року це також була субота, і саме цей день у нашому відділі було зареєстровано 30 сімей, які святкують, також будуть святкувати чергову річницю свого весілля. Шлюб за добу також продовжує діяти в Україні. Це коли молода пара хоче вибрати день реєстрації, час реєстрації за своїм бажанням. І ми тісно співпрацюємо із музеєм Старофлотські казарми, які є учасниками, одним із учасників пілотного проєкту «Шлюб за добу», де також можна зареєструвати шлюб в дуже такому цікавому історичному місті міста Миколаєва. Я хочу зазначити, що в Україні вже діє подача заяви на реєстрацію шлюбу через застосунок «Дія», де молоде подружжя, не відвідуючи відділи державної реєстрації актів цивільного стану, може подати заяву у будь-який відділ державної реєстрації актів цивільного стану на проведення державної реєстрації шлюбу. А також в Україні стартував пілотний проєкт щодо реєстрації шлюбу через застосунок «Дія». На сьогодні таку реєстрацію шлюбу онлайн можна провести лише в одному відділі. Це цифровий офіс відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Києві. Там, де може подати чоловік та дружина реєстрацію шлюбу онлайн за умови, якщо обоє громадяни України і мають цифровий електронний підпис, і перебуваючи в різних містах, зареєструвати шлюб, не відвідуючи відділ державної реєстрації актів цивільного стану. І за їхнім бажанням свідоцтво про шлюб буде відправлено їм саме на ті адреси, які вони зазначать при подачі заяви на реєстрацію шлюбу. Тож нові родини і далі створюватимуться в Україні. А з теперішніми ми святкуватимемо День Незалежності України вже завтра. У кожній громаді області будуть свої заходи, церемонії, як подяки, так і вшанування полеглих, тих, хто доклав зусиль, аби віддати життя за продовження життя молодих поколінь. Цікава і насичена програма передбачена у Первомайському районі області. Про це нам розповіла Алла Стець, заступниця начальника Первомайської районної військової адміністрації. Добрий день, шановні слухачі. Вітаю всіх з Днем Державного Прапора України, який відзначає Україна сьогодні. У цей знаменний день бажаю всім добра, миру, витримки та міцного духу. Завтра, 24 серпня, Первомайський район буде святкувати 33-ю річницю незалежності у святковій барвистій вишиванці, пишному вінку з польових квітів, але з болем у серці та тривогою душі, бо умиті кров'ю рідні землі. Землі, котрі спокон віку були українськими, а нині вороже хоче присвоїти Росія. Всі громади району гідно підготувались до святкування. Значить, Первомайська міська рада буде урочистий захід будинку культури імені Зерницької та нагородження почесними грамотами військових, концертна програма. Вони відзначають завтра, 24 серпня, о 14 годині. Врадівська територіальна громада також відзначає завтра. До них в гості завітають дитячі футбольні команди з Первомайська та Кривозерської громади.
громади для дружніх поєдинків з нагоди Дня Незалежності України. Також в цей час відбудуться міні-футбольні турніри для дітей громади. Заплановано патріотичний квест та змагання силових атлетичних видів спорту «Богатирські ігри». Кривозерська територіальна громада до Дня Незалежності відбудеться вручення сертифікатів біля Кривозерської дошки пошани поважним мешканцям громади. Після нагородження запланована концертна програма у Кривозерському будинку культури місцевими талантами. Також в зоні відпочинку на Кривозерському острові Кохання пройдуть спортивні ігри з міні-футболу та волейболу. Кам'яномостівська територіальна громада у селі Степківка буде урочисте відкриття дошки пам'яті «Портрет загиблого воїна Коваленка Ігора Миколайовича». Благодатницька територіальна громада у селі Воєводське і село Благодатне благодійні концерти для збору Збройним силам України. Ще Арбузинська територіальна громада, вони відзначають сьогодні День прапора та День Незалежності України. У них буде безпрограшна лотерея, пляжний футбол, міні-футбол, футбол, концерти, мультфільм під відкритим небом. Також будуть там торгівлі, батути, машинки. Дуже такий грандіозний в них концерт. Дуже гідно підготовилися. Первомайська районна військова адміністрація вітає всіх з Днем Незалежності. Хай живе Україна незалежна та сильна, а в її полях дозріває золота пшениця, простягаючи своє колосся до сонця у мирному небі. Нехай кожен герой повернеться із фронту додому із невичерпним переконанням, що Україна понад усе. Єдність, відданість, патріотизм сьогодні об'єднують всіх свідомих українців. Тож нехай так буде завжди. Слава Україні! Кожен район області по-своєму, але максимально готувався і готується до відзначення державного свята. Проте особлива увага у нас сконцентрована на військових, тих, хто сьогодні стоїть на захисті та виборює право держави бути самостійною і мати можливість будувати майбутнє України, каже очільник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів. Ну, сьогодні Баштанський район дійсно достатньо багато уваги приділяє саме найбільшим державним святам. Сплановано в кожній громаді повністю два дні проведення цих заходів. Йдуть урочисті підкриття державних прапорів, вшановуються загиблі наші всі герої. Сьогодні проводять достатньо багато спортивних змагань, де залучається максимальна чисельність молоді. Це наголошується ключовий момент, що ми з вами є. Суверенна, незалежна, цілісна держава. А державний прапор є дійсно символом нашої з вами державності. Адже сьогодні під час бойових дій саме на звільнених територіях перші наші збройні сили встановлюють державний прапор, який символізує, що з вами є велика держава, непоборна держава, цілісна і незалежна. Достатньо великий обсяг роботи проводиться зараз за ці два дні. Починає питання благоустрою, завершуючи розміщенням державних символік максимально. Сьогодні у нас навіть тут учасники більше 300 чоловік, наприклад. І це одна локація, де їх по району сьогодні достатньо багато. Тобто Баштанщина активно включилась у відзначення День Державного Прапора і День Незалежності. Але ключовим ми все-таки все одно наголошуємо це. Збройні сили – це наші захисники. Ми не повинні забути нікого. Ті, хто сьогодні ціною власне життя звільняє наші території, надає нам майбутнє нашим дітям, майбутнє цієї держави. Напередодні свят, як Державного прапора та Дня Незалежності України, президент Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська відзначили видатних українців нагородою «Національна легенда України». Відзнака запроваджена у 2021 році. Відтоді президент щорічно відзначає цією нагородою людей, які зробили внесок у встановлення Незалежності України та захист нашої держави. Розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, а також за активну благодійну та громадську діяльність. Цьогоріч цією нагородою відзначили 11 людей. Серед них і миколаївська спортсменка Ольга Харлан, дворазова олімпійська чемпіонка з фехтування на шаблях, чотириразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи. Цього ж дня нагороди отримали і народний артист, і герой України Ігор Поклад, гендиректор конструкторського бюро «Луч», герой України Олег Коростельов, торакальний хірург Віталій Хмель, бригадний генерал військової контррозвідки СБУ Іван Лукашевич, провідниця Укрзалізниці Ірина Юрченко, український живописець Олександр Дубовик, американський бізнесмен, філантроп Гавард Баффет, український боксер та абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик та посмертно нагороди удостоєні Сергій Параджанов та Ніна Матвієнко.
А про культурні заходи, на які запрошують містян та гостей Миколаївщини у святкові дні, нам розповіла Олена Бубаренко, начальниця управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. Слухаємо. Перше, я хочу зазначити, що всі заходи у нас проводяться виключно в рамках режиму воєнного стану. Тобто ми не даємо анонсів, ми пропонуємо такі заходи. Да, локації, ми пропонуємо такі заходи, які будуть в першу чергу безпечні для відвідувачів і для тих, хто їх проводить. Сьогодні зранку вже відбулося урочисте підняття прапору, так як сьогодні в нас день державного прапору України. Ми підняли найбільший прапор Миколаївської області, але також ми проводили це без залучення громадськості. Це я не говорю, де, як відбудуться невеличкі урочистості до Дня Незалежності в Каштановому сквері, там вже більше місто готує програму, відбудеться концертна програма до Дня Незалежності і до Дня Державного Прапору. В ці дні, 23-24, в обласних закладах культури також у нас проводяться деякі заходи. Наприклад, прем'єра моновистави «Боя є Україна», яка пропонується для відвідувачів Миколаївському академічному художньому драматичному театрі. А наш Миколаївський національний український театр драми та музичної комедії, він здійснює зараз таку, знаєте, подорож по Миколаївській області з програмою «Даруємо вам свята». Тобто вони саме дарують свята Миколаївської області. Миколаївський обласний палац культури проводить тематичну концертну програму «З України в серці» в наших трьох бібліотеках. Миколаївська обласна універсальна бібліотека, обласна бібліотека для дітей і Миколаївська бібліотека для юнацтва. Також відбуваються патріотичні акції, майстер-класи в ці дні, патріотичні ігри для дітей і квести різні, акція єднання «Прапор незламної країни», виставки, презентація, також зустрічі з деякими мешканцями міста Миколаєва видатними. Тобто, якщо є потреба, містяни можуть безпосередньо дізнатися про заходи, саме відвідавши заклади. Також Миколаївський обласний краєзнавчий музей залучений до показу історично-документального фільму про становлення незалежності України. Там же відбудеться тематична екскурсія «Україна на зламі часу». Ну і, звичайно, цикли тематичних заходів, саме присвячених Дню Незалежності України. Ну, звичайно, заходи проводяться і в територіально відокремлених відділах нашого Миколаївського обласного краєзнавчого музею, це і місто Первомайськ, Кримка. Музей Верещагіна пропонуємо виставку однієї картини, а також там відбувається день відкритих дверей в цей день. Тобто кожен може прийти і подивитися, що в нас зараз є і пропонується, експонується в музеях. Також в художньому музеї імені Верещагіна відвідувачі можуть потрапити на майстер-класи, аплікація, таврійський розпис, ну і все, що присвячено нашій саме творчості українців, саме притаманні українцям. Ну, кожен миколаївець може відвідати будь-яку локацію, але це потрібно дізнаватися саме в закладах, де проводиться. Це в першу чергу безпека. Тому що саме 23-24 – це такі дні, коли наші, на жаль, небезпечні сусіди можуть здійснити будь-яку провокацію і обстріли. А ми в першу чергу дбаємо про безпеку наших відвідувачів. До привітань з нагоди державного свята приєднується і релігійна спільнота Миколаївщини та запрошують 24 числа у 18 годині на молебень за українську державу у соборі Касперської ікони Божої Матері. Далі продовжує протоієрей собору Касперської ікони Божої Матері Роман Дідора. Насамперед, передання 33-ї річниці незалежності української держави хочу привітати всіх із цим державним святом. Незалежність, яка в 90-х роках далася нам легко, зараз виборюється потом і кров'ю і великою жертвенністю українського народу. І народ, і церква разом солідарні у справі захисту нашої держави, церква своїми молитвами, волонтерством. Народ теж в міру посильно старається допомагати воїнам на фронті. Також в цей день буде молебень за українську державу, храму Касперської ікони Божої Матері, хто має можливість прийти, прилучитися до спільної молитви за Україну. Тож, дорогі миколаївці та гості міста, щиро вітаємо вас із прийдешнім святом та бажаємо нашій Україні вберегти та зміцнити незалежність, а усім нам мирного неба над головою, благополуччя, спокою у сім'ях та міцного здоров'я. З прийдешнім вас святом! А на сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самоденко та операторка етеру Наталя Квашенко.